У всеукраїнському турнірі шашок пам'яті Василя Іванишина відбувається два турніри – дорослий і дитячий, повідомила суддя Ольга Балтаже. Розповідає правила змагань. Це змагання шашок 64. Турнір проходить, кожен учасник грає 7 турів. Тур – це дві партії. Білими, чорними. Результат ставиться за результатом матча, як зіграли дві партії. Якщо один виграв, один програв, то нічия. Якщо виграв і нічия, то переможець матча отримує 2 очки. Вікторія Жируха представляє команду Івано-Франківська. Зіграла сьогодні 2 гри. У її активі – перемога і поразка. Розповідає, як відбулися ігри. Мені вдалося виграти, бо одні суперники просто не думали, я програла через те, що я поспішила. 7-річний Олександр Шугацький – наймолодший учасник змагань. Приїхав з Івано-Франківської області, каже, грає у шашки з 5 років. Це перший раз, як я їду в друге місто. Коли я в них граю, в мене настрій покращується і мені легше в 4 роки. А бережанець Ярослав Онанко грає у шахи понад 35 років. Каже, тренується в комп'ютерних онлайн-іграх. Мені роки такі взагалі з комп'ютером грав. Тим більше зараз я маю на сайті, я такий чекрист онлайн, російський сайт. Там з усього світу, власне кажучи, шахісти, починаючи від нижчих розрядів до кандидатів, до майстрів спорту. От там я в тому сайті постійно граю. На день можу по 2, по 3 партії, по 10 день можу зіграти. Як іде? Орест Пелихата брав участь у більшості змагань пам'яті Василя Іванишина. Розповідає про нього. Він любив шашки, він був гарний художник. Можна сказати, любитель шашок на Бережанщині, Слободний Андрій, в честь його ім'я вирішив проводити цей турнір. Нагородження і визначення переможців відбудеться у неділю 15 вересня. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.